Вітаю в ефірі новини. Сьогодні у випуску. Скільки ще вируватиме негода на Вінниччині? Від сьогодні громадяни працездатного віку зможуть отримати перші живі гроші за програмою монетизації субсидій. З початком нового навчального року кількість інклюзивних класів у Вінниці збільшилась 1,5 рази. Краєзнавчий музей запрошує на метаморфози турбівського скла. Дві смерті, зірвані покрівлі дахів, повалені електроопори та дерева – такі наслідки циклону, який вирував на Вінниччині 10-11 березня. Північно-західні вітри прийшли до нас з Фінляндії. Сьогодні місто засипало березневим снігопадом. Які ще погодні сюрпризи чекають на нас, розбиралась Юля Вознюк. 52 населених пункти, а це близько 15 тисяч населення Вінниччини, залишилося без світла внаслідок шквального вітру. За словами технічного директора Вінницяобленерго Віктора Степанця, станом на 12 березня електропостачання відновили у 25 селах. По області впало 68 дерев, на нашій лінії пошкоджено більше десятка поломані опори 10 кВт, 11 штук, і 38 опор 0,4 кВт, внаслідок падіння цих дерев. Створені додаткові бригади. Цих саме у нас працює 43 аварійних бригади створено, 149 працівників залучено для цих бригад, працює 56 спецтехніки. До служби порятунку 101 за минулу добу надійшло 40 звернень про допомогу. З них 29 щодо прибирання дерев з проїжджих та пішохідних доріг. Багато викликів було у місті Вінниці. Були виклики в Немирівському, Гайсевському, Літинському районі, Хмельницькому, там, де був трагічний випадок, Калинівський район, Тростянецький, Піщанський, Липовецький, Шаргородський райони області. Останнє повідомлення про погіршення погодних умов надійшло вчора о 20 годині 19 хвилин вечора. Ніч була відносно спокійна. Сьогодні жодних повідомлень щодо якихось пошкоджень там будівлі чи то падаючих дерев до служби порятунку не надходило. Це ділянка лісу між селами Жигельвка та Пиків. Тут через негоду обірвало 20 прольотів провода. 19 сіл залишилося без світла. 9 ліній електропередач пошкоджених. Одні більше, другі менше. В даній ситуації 19 прольотів пошкоджено 1,2 кілометра лінії. Зломана одна опора, пошкоджені ізолятори, траверси. На відновлення треба затратити до неділі часу. За словами начальника Вінницького обласного центру з гідрометеорології Юрія Власова, пориви вітру 11 березня сягали до 28 метрів за секунду. Сьогодні 5-8 метрів. По районах області, значить, в Хмельницькому до 25 метрів на секунду, в Білопілі до 24, в Жмиринці до 22 і в Могилів-Подільському до 19 метрів на секунду. Цей циклон пішов, вже заспокоїлась погода, і надалі у нас декілька днів буде вночі така невелика від'ємна температура від 0 до 5 градусів морозу, в день позитивна температура до 10 градусів тепла, а десь суботи, неділі потепліше ще більше. Юлія Вознюк, Юрій Добровольський, новини ЮА Вінниця. 23-річному юнакові, який склив ДТП, у Вінниці обрано запобіжний захід. Встановлено, що 9 березня між 4 та 5 годинами ранку автомобіль «Інфініті» під керуванням Костянтина Посерчука в'їхав таксі «Чері Тіго». Від удару «Інфініті» зніс огорожу заправки, а таксі врізалося в стовп. Наразі 57-річний водій таксі знаходиться в реанімації. Сьогодні суддя задовольнив клопотання слідчого та обрав водієві «Інфініті» запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 80 мінімальних заробітних плат. Досудове розслідування триває. Суд задовольнив клопотання прокурора та застосував до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів з правом внесення застави у розмірі 153 680 гривень.
від сьогодні громадяни працездатного віку зможуть отримати перші живі гроші за програмою монетизації субсидій. Для цього необхідно звернутися у будь-яке відділення Ощадбанку з паспортом та ідентифікаційним кодом. Усім субсидіантам надішлють на адресу проживання роз'яснення щодо розміру субсидії. Пенсіонери ж отримують монетизовану субсидію разом із пенсією. Кошти надходитимуть на пенсійні картки, видаватимуться готівкою на пошті або за допомогою адресної доставки листоношею. Від сьогодні, 12 березня, стартувала виплата житлових субсидій у готівковій формі через відділення Ощадбанку. В області її отримують майже 54 тисячі домогосподарств, власникам яких соціальна виплата була призначена з жовтня до кінця грудня 2018 року. Вони повинні були звернутися на гарячу лінію, записатися у відділення банку. Ну, хто по якій причині не звернувся, зразу до нас прийшли в установи банку. Оці клієнти до нас надходили і на минулому тижні, і вже і вчора, і сьогодні. Клієнту для того, щоб отримати картку, потрібно надати документи, які підтверджують особистість клієнта. Тобто в даному випадку це паспорт і ідентифікаційний номер. Після надання документів паспорта коду проводиться ідентифікація, верифікація клієнта, випускається картковий рахунок. І далі виплата безпосередньо буде відбуватися на дану картку. Ця картка називається «Мій рахунок» для подальшої виплати по монетизації. Також клієнт має можливість отримати безпосередньо при зверненні в касове вікно, при наявності також паспорта, ідентифікаційного номера, за допомогою грошового переказу, такий як швидка копійка. Ця картка миттєва, вона видається клієнту зразу на руки, і клієнт вже фактично може на неї користуватися як платіжним інструментом. Але виплата на цей картковий рахунок буде відбуватися на слідуючий операційний день. Усього в області працює 92 банківських відділення Ощадбанку. По всіх відділеннях, зокрема в районних центрах, присутні працівники управлінь праці і соціального захисту населення для того, щоб, якщо в людини будуть виникати якісь питання, пов'язані з субсидіями, можна буде одразу задати запитання, отримати відповідь. Пенсіонер Микола Іванович – один з тих, хто звернувся у відділення банку або відкрити рахунок. Мені позвонили по телефону, що ви получите монетизацію цю Ощадбанку. З 12 числа. Якщо протягом 3 місяців субсидіанти не зніме гроші, вони анулюються, пояснює Наталя Заболотна. З березня місяця відмінено обов'язковий платіж. Тобто та субсидія, яку людина отримує на руки, відповідно до тих платіжок, які надійдуть за спожиті житлово-комунальні послуги, людина може вже здійснити в повному обсязі цю оплату без обов'язкового платежу. Аби субсидія збереглася, одержувач до двері Вінницького храму святого преподобного Серафима Саровського чудотворця потрощили двоє молодиків. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від помічника-настоятеля храму про те, що невідомі особи, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, металевим прутом пошкодили вхідні двері церкви. Поліцейські, що прибули на місце події, затримали молодиків та викликали слідчо-оперативну групу. Зловмисниками виявилися вінничани 22 та 25 років. За хуліганство їм загрожує до 4 років позбавлення волі. З початком нового навчального року кількість інклюзивних класів у Вінниці збільшилась в 1,5 рази. Наразі у 62 класах 22 шкіл міста навчається 71 дитина з особливими потребами. Всі класи інклюзивних шкіл безпорогові. Тут облаштовані пандуси та встановлені ліфти. З подробицями Руслана Ткачук. Ліфти, пандуси та класи без порогів. Інклюзивна освіта у Вінниці набирає обертів. Однієї із шкіл, де навчаються особливі діти, є 33-я. У 2014 році побудований ліфт, пандус, санвузол. І вже з того часу така кількість діток щорічно зростає. У нас всього дітей 21, з них 11 дітей з порушеннями опорно-рухового апарату. Це 6 інклюзивних класів. Всі вони працюють з асистентами. Діти з особливими потребами відвідують уроки разом зі здоровими. У першому класі двоє таких учнів. Поруч із ними – асистентка. У мене є після інсульту хлопчик, який на інклюзивній формі навчається. Йому важко самому підняти ручку, достати зошита, достати якісь інші підручники. Вона просто йому, і він буває не встигає, вона йому просто пояснює, показує іншим, і іншим дітям так само, як працювати у класі.
класі. Один хлопчик у нас іде за загальноосвітньою програмою, а інший хлопчик навчається трішки з полегшеною програмою. У другому інклюзивному класі навчається троє дітей з інвалідністю – хлопчик і дві дівчинки. Одна з них на візку. Мені тут подобається, мені допомагає працюватись мама. Мені знаходитись потрібно тут для того, щоб супроводжувати дитину до їдальні і в туалет. Всіма іншими педагогічними речами займається у нас асистент вчителя. Мені важко користуватися сходами, і я їжу. Ці діти працюють на рівні зі всіма, виконують завдання зі всіма разом. Ми всі навчаємося за однією загальноосвітньою програмою. Для дітей з обмеженими можливостями облаштували кабінет психологічного розвантаження. Найчастіше сюди потрапляють дітки з особливими освітніми потребами. Тут проводяться корекційні заняття. Для занять, як ви бачите, є багато дуже матеріалу. Ми займаємося і квілінгом, і кінетичний пісок в нас є, і тісто, і от різноманітні ігри. Приходжу я не часто, коли у нас п'ятий урок фізкультура, кабінет психолога. Люблю погратися тут в ігри. Треба строїти таку башню і витягувати по черзі бруски. І от, і якщо башня ця, щоб не завалилась, а якщо вона завалилася, то проіграєш. Наразі у Вінниці 62 інклюзивних класи, що в півтора рази більше, ніж минулого року. У Вінниці 22 школи, де навчається 71 дитина з особливими освітніми потребами. На інклюзію виділяється субвенція з державного бюджету. Ця субвенція йде на проведення корекційно-розвиткових занять. Виділена була також субвенція у сумі 187 тисяч, за які було закуплено обладнання для потреб інклюзивно-ресурсного центру номер 1. Руслана Ткачук, Олександр Базюк, новини ЮА Вінниця. І до новин спортивних. У Немирові відбувся чемпіонат області з пауерліфтингу серед юніорів та юніорок. У змаганнях взяли участь 120 спортсменів, з них 24 – з Вінницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 5. Представники Вінниці вибороли 8 перших місць, 6 других та 5 третіх. Золото отримали Іван Білик, Роман Колодько, Ірина Бондар, Роман Яковлев та Василь Іщенко. Наразі це вся інформація. Будьте здорові і до зустрічі в ефірі.